Заседание по делу Демьяна Ганула перенесли на 6 декабря. Такое решение приняли в апелляционном суде в связи с болезнью судьи. Вместо рассмотрения дела глава общественной организации «Уличный фронт» Демьян Ганул будет сидеть в СИЗО до среды. У тому разі, якщо в понеділок зранку суддя Грідіна повідомить про те, що вона продовжує перебувати на лікарняному за станом здоров'я, ми не знаємо, як буде протікати хвороба, ніхто цього не може знати, то в понеділок буде прийнято рішення мною особисто, як керівником палати, секретарем судової палати з розвитку кримінальних справ, що дає мені можливість засади автоматизованої системи документообігу. Мною особисто буде прийнято рішення щодо передачі на перерозподіл справи в такому випадку. І в середу, в будь-якому випадку, засідання відбудеться вже в новому складі суду. Напомню, изначально Демьяну Ганулу инкриминировали мелкое хулиганство, однако в райотделе всплыла еще одна статья, 345-я, нападение на полицейского. Санкция по ней предусматривает ограничение или лишение свободы до 5 лет. Справу відтягують, сфабриковують статьи, порушують законодавство. В даному випадку статтю 315 Конституції України, в якій чітко сказано, що в разі захворювання судді потрібно терміново замінити суддю на іншу суддю чи на іншого суддю. Це зроблено не було, тому що влада в місті злочинна, брехлива, підла.